бачу тут справжніх громадян, справжніх патріотів, які прийшли сьогодні, щоб сказати геть цій банді! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Я думаю, що нам досить сил, щоб в цей час, в цей момент, сьогодні або як ніколи, як сказав мій один з товаришів, ми повинні цю банду відігнати від корита, змінити докорінно весь устрій держави, щоб в нас не було корупції, насилля, щоб ми відчували себе справжніми громадянами. Справа не тільки в Європі і в Європейському Союзі, справа в нас в першу чергу, щоб ми себе відчували вільними людьми на своїй землі, щоб ми були справжніми громадянами, які переживають за долю держави, за долю своїх наступних поколінь, дітей і внуків. Тому ми сьогодні зібралися тут, щоб обговорити ситуацію, яка склалася в країні після того, як гарант наш не підписав угоду з Європейським Союзом, перед тим клявши, що він підпише. Коли були розігнані мирний майдан в Києві, коли студентів били, насилували, топтали ногами. І я думаю, ми це не дозволимо.